Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо торт для любителів шоколаду. Це трюфельний, дуже ніжний та смачний тортик. Рекомендую вам теж його приготувати. Виходить дуже смачно. Отож, розпочинаємо. Перше, що я завжди роблю, це підготовлюю форму. У мене роз'ємне кільце діаметром 22 см, яке я обмотала декілька разів фольгою. Змішуємо сухі інгредієнти до борошна, додаємо какао та розпушувач. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Борошно я не просіювала, пізніше будемо все разом просіювати через сито. Яйця розділяємо на білки та жовтки. Жовтки поки що відставляємо в сторону. До білків додаємо дрібку солі, до цукру всипаємо ванільний цукор. Перемішуємо. Розпочинаємо збивати білки. Як тільки появиться перша пінка, всипаємо меншу частину цукру. Коли появилась ось така вже гарна піна, додаємо кукурудзяний крохмаль. І збиваємо до стійкості білків. Збиті білки відставляємо в сторону. До жовтків всипаємо цукор, перемішуємо його легенько і збиваємо до світлої пухкої маси. Вливаємо до них молоко кімнатної температури. Не збиваємо, лише перемішуємо. Та соняшникову олію без запаху. Сюди ж просіюємо всю суху суміш. І знову міксером все легенько перемішуємо на маленькій швидкості. Частинками додаємо збиті білки і силіконовою лопаткою вмішуємо їх у тісто. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ні в якому разі під час випікання її не відкриваєте. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Бісквіт спечений. Він в мене випікався 45 хвилин. Шпажка сухенька. Чекаємо, поки він повністю охолоне, і забираємо з форми. Готуємо заварну основу для крему. Поєднуємо цукор, ванільний цукор та кукурудзяний крохмал. Перемішуємо до однорідності. Краще це зробити вінчиком. Збиваємо 3 яйця. Сюди ж вливаємо холодне молоко, трішечки перемішуємо,
І додаємо всю суху суміш. І всю цю яєчну масу вливаємо до закипівшого молока, постійно помішуючи. Доводимо до закипіння. І після закипіння, коли вже побачите бульбашки, варимо приблизно 30 секунд і забираємо з плити. Обов'язково постійно помішуйте. Все, маса кипить, помішуємо 30 секунд і виключаємо. Вкидаємо сюди чорний шоколад, перемішуємо до його розчинення. Всю масу охолоджуємо при кімнатній температурі. Можете перемістити в іншу ємкість, щоб це швидше відбулося. І обов'язково накрийте харчовою плівкою, щоб не сохло. Розтоплюємо молочний шоколад, до нього додаємо трішечки вершкового масла. Швиденько перемішуємо, воно зараз швидко розтане в шоколаді. І сюди ж додаємо холодні вершки. Все гарненько перемішуємо і ставимо в холодильник, щоб ганаш стабілізувався. Охоловший бісквіт я розрізатиму на 4 частинки. Просочувати коржі я буду молоком, одразу ж його підготувала. Завершуємо приготування крему. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо міксером, поки воно не збільшиться в своєму об'ємі. Сюди ж додаємо какао-порошок. Не збиваємо, лише поєднуємо його з маслом. Заварна основа в нас вже охолола. Додаємо її приблизно по 2-3 столові ложечки до масла. І знову ж таки довго не збиваємо, а лише поєднуємо. Коли всю заварну основу додали, збиваємо міксером ще 2-3 хвилинки. Крем готовий, він виходить дуже смачний. Рекомендую вам його розділити на 4 рівні частини, щоб ви орієнтувалися, скільки вам потрібно на кожну частинку. Просочуємо перший корж. Для зручності крем переміщаю у кондитерський мішечок. Ганаш я розділила на 3 частинки і теж перемістила для зручності у кондитерський мішечок. Ганаш покриваємо кремом, який в нас залишився від першої частинки. Далі для зручності я скористаюся роз'ємним кільцем та ацетатною плівкою. Покриваємо другим коржем. І повторюємо все те ж саме. Просочуємо його, покриваємо кремом, далі ганаш і знову крем.
останній корж я просочую знизу. Тепер четвертою частинкою крему я покриваю цей корж, і все, що залишиться, я залишаю в холодильнику для вирівнювання. Зверху покриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 3-4 години для стабілізації. В моєму випадку це вже ніч. В мене минула ніч. Забираємо роз'ємне кільце, ацетатну плівку і вирівнюємо кремом, який у нас залишився. Торт постояв у холодильнику, стабілізувався і тепер з ним дуже зручно працювати. Торт вирівняла, тепер щодо декору. Якщо чесно, скажу, що я навіть трішечки хвилююся, тому що готую цей тортик для іменинниці, для своєї бабусі, якій сьогодні 85 років. А вона в мене любитель шоколадних тортів і їй ще потрібно вгодити. Тому, надіюсь, сподобається. Весь торт ви можете посипати какао-порошком, прикрасити цукерками трюфельє, або ж полити просто шоколадом. Тут все за вашим бажанням. Вверх я буду посипати какао-порошком. Готую цукерочки, ось такі трюфельє розрізаю на половинки. Ніж в мене гарячий, щоб гарно все розрізалося. Ось такі 2 половинки. Трюфельє я теж посипала какао, а зараз розтопленим шоколадом трішечки полю. Викладаємо трюфельє. Тарілку знизу я теж посипала какао, щоб цукерочка не прилипла. Ось так зараз виглядає тортик. Якщо чесно, то мені вже він дуже подобається, але я ще хочу обсипати край рисовими кульками. Цю роботу я б зараз назвала «Не мала баба клопоту». Одразу скажу, що робити це потрібно людям, в яких хороша нервова система. Тут потрібно погратися. Ну, я схотіла так, то і займаюся. Найкраще це робити руками, одразу кажу. Кулька впала наверх, можливо, ще декілька покидаю. Такий декор я роблю вперше. І ви знаєте, не востаннє. Мені сподобалося. Робиться доволі швидко. Як я вже казала, тортик роблю для іменинниці, тому розріз зараз вам показати не зможу. Постараюся зробити в кінці відео або ж хоча б фото. Тому що, знаєте, як на день народження все відбувається дуже швидко, тому аби встигла сфотографувати. Зараз ще зважу, скажу вам, яка його вага. Трішки ось так притискаю, щоб вони не попадали. Яка має впасти, то вже одразу відпадає. Ось так зараз виглядає тортик. Я все-таки вирішила зверху ще додати між шоколадом і цукерками кілька кульок. Так навіть краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам було гарніше, коли шоколад був без кульок чи з кульками. Вага, до речі, тортика 2 кг 400 г. Торт великий і дуже смачний. Коли будете подавати його до столу, рекомендація – за годинку дістаньте його з холодильника. Він тоді буде ніжніший і набагато смачніший. Дякую всім за перегляд. Готуємо і смакуємо разом. І до нових зустрічей на моєму каналі.
Все, їсти будемо. Ось так виглядає торт у розрізі. Свічки вже задули, і зараз будемо смакувати.